До слова просився Григорій Сіваченко. Це колишній житель нашої місцевості. В нього і хата в Капітанці була і є, і в Побужі він проживав. Це герой України наш, це наша гордість нашої місцевості. Вишиванки, яка все робить для народу, і ви дійсно бачите, що для народу щось робиться. Томас зробили? Зробили, ну ще зроблять. Ми розуміємо, коли він буде тільки після виборів президента, чи не буде. Це як ви виберете президента. Але вже щось робиться, так? Десь якісь шляхи робили, ми бачили, президент знак відкривав, так? Дорогу зробили. Але ж оцей БАМ, що до вас їде, а ще далі від Миколаєва до Кировограда, хто, не дай Боже, їздив тою дорогою, там війни не було. Не було. Дорога була колись, тепер її нема. І ніхто не буде робити. Чому? Бо ті люди, які працюють і живуть біля цієї дороги, відраховують свої гроші, вони йдуть куди? Йдуть до Києва. Президент говорить, да, я за децентралізацію. Це його, він з самого початку казав, Порошенко, давайте казати так, як є справа. З 2014 року він каже, буде децентралізація, це його кінь, він хоче ще раз стати президентом за цього питання. Він дуже послідовний у цьому, він говорить, що так, буде децентралізація. Що вона дає вам? 60% грошей, які ви сплатили в бюджет, лишаться вам. І ви зможете вирішувати, куди їх витратити. На лікарів, на вчителів, на комп'ютерний клас, на ваших дітей, щоб взяти їм якусь передову технологію, чи заказати вчителя якогось, чи там що щось. На швидку допомогу, на новий стомат-кабінет. Отак само громада збереться і вирішить. Що робиться сьогодні з нашим прогресивним президентом? Голосують бюджет. Голосують бюджет. У військових забрали 1 мільярд гривень. Тобто зменшили витрати армії під час війни на 1 мільярд гривень. І надали 4,5 мільярди благодійному фонду нашого президента. Бо йому потрібно більше. Це прогресивно. Заслали хлопців, заборонили їм стріляти 16-річних на тих лодках у Керченську протоку. Заборонили стріляти, вони повсиралися. Давайте так казати, як є. Я бачив смерть в очі. Страшно, дуже страшно. І їм було страшно, коли по ним вистрілили. Вони боролися, вони молодці, вони знають техніку, але всиралися так, замість тих трьох СБУшників, що в них сиділи, було по 6 чоловік з Айдара посадити, втопили весь Чорноморський флот. А ці повсиралися, не зробили ні одного пострілу. З них зараз героїв зроблять, вони зараз сидять, мучаються, як Надя Савченко. Так само будуть голодувати, прийдуть і будуть, з ними, з їх мозком попрацюють спеціалісти російського ФСБ, прийдуть, будуть вас всіх умовляти, пристати на братерську дружбу з російським народом. Почекайте, це буде.
Доки ви всі тут варилися, переймалися, панчохи збирали на Москву, до них там наймали, там танці танцювали з Геращенко, яка не може там, не має вже, знає, з ким поцілуватися, чи з Путіним, чи там з Пєсковим, з Медведчуком, там цей і у Мінську вона там, і де вона не хочеш, там цей, доки. Кузню. Це єдиний завод миколаївський, який може випускати океанські лайнери. Продали кому? Новинському. Російської підстилці. За скільки продали? За 10% його вартості. Менше, за 6%. І, ну, всі ж мають отримати, так? Купили два мерседеси нашому кращому президенту по 42 мільйони за кожну. Зрозуміло, так? Да? Оце ваші гроші. Оце ваші гроші. І тому той шлях від Миколаєва до Кировограда ніколи не зробиться. Бо робився він за гроші, які зараз буде розподіляти пан Новинський, бо це його власність. Ви, ваші діди, працювали, зробили цей завод. І це прогресивне людство вирішило, що хватить, на вас воно попрацювало. Це саме робиться і з вашими грошами. Що ви можете мати? Сьогодні вже. Це не вигадки якісь, не це я ну так вийшло, да, почалася війна, треба було захищати батьківщину, так я став, так щось зробив, люди так вирішили, там ці нагороди, вони нічого для мене не варті. Всім одразу віддав, щоб повернути тих хлопців моїх, які там лишилися. Всі до, і ще б свого життя віддав би. Що ви можете сьогодні мати? Ви сьогодні можете мати блокову котельню. Всі знають, що таке котельня, так? Де вона буде брати паливні матеріали? Це той жмих, який не переробляє сільська громада. Стоїть дробилка, отримується пелет. На той пелет є лушпіння від усіх цих іде, від зернят, від гречки, від цього. Значить, від соняшника, від кукурудзи, баділля, те, що не переробляється, те, що не можна сховати у сілосну ямку. Деревопереробні цехи, які тут же ж у вас з'являться, тому що ці європелети можна робити з будь-якої древесини, ви зможете самі його робити просто. Значить, і ви виробляєте пелет, яким можете топити свої будівлі. Не газ. Зроблено це сьогодні виросло, сьогодні цей рік будемо всю зиму палити. Що ви отримуєте сьогодні? Ви отримуєте тепло. Наше вам тепло? Тепло – це теплиці. Теплиці – це ягода. Ягода – це консервний завод, це робочі місця, це технології. Мало хто з вас знає, от в мене хата в Капітанки за консервним заводом. Директором консервного заводу тут був Томок Миколай Яковлевич. Мало хто знає, сьогодні до нього батька заїхав на цвинтар і йому поклонився. Вони поруч там лежать зараз. Він кавалер ордена Слави, артилерист, пройшов всю війну. Значить, він був директором заводу. Я йому вчився у 6 по 10 клас, кожного року з свого саду віддавав гроші. Він з батьком побалакав, десь привезли, привели вони це. Я збирав 4,5 тонни грушей. Він робив з неї компот і направляв у Німеччину. То побужя з 80-го року свої компоти постачала у Німеччину. І робили ці люди, які зараз оце на цвинтарі тут лежать. Я, повірте мені, якщо мені пощастить, я теж тут буду лежати. Якщо мені пощастить, бо можуть не знайти. Тут кажуть діди, ось вони діди, наші батьки. Вони працювали, вони відпродавали, вони отримували, робили додатковий прибуток. То
Ягода, концернний завод. Де зараз концернний завод? Працює? На Германію щось відгружає? Відгружає якісь? Олію. Олію. Ну, теж добре, хоч щось. Але ягода, груша, яблуко. Не є в саду. Далі, йдемо далі. Гниє в саду. Що в саду зібрали і зробили сідр? Німці сідр п'ють, як ви, томатний сік. Йдемо далі. Зробили цибулю, зробили часник у лютому. Своє. У Харків, у Київ. Ще куди. Ягоду можна взагалі і тут засаджувати. Це тільки почати робити. Тепер далі. Но головне не це. Це вторинне, що ви викидаєте. Пілет, який вже пішов, ягода, концернний завод, робочі місця, значить, і електрика. Вдень ви споживаєте з цієї електростанції електрику на свої потреби. На свої потреби. А вночі ви її відпродаєте. Кому? Підприємство. У вас таке підприємство є. Нікельовий завод. Сьогодні його, як оцей суднобудівний завод продали росіянам, завтра продають ваш завод росіянам. Ви знову без роботи, знову без зарплати, знову ваші хати не буде ніхто опалювати. Знову з'явиться якийсь Марусенко, який там гральні автомати поставив, вас за копійки, за гречку купив ваш голос. Так само буде. Бо президент у вишиванці, який зробив Томас, який відкрив 10 кілометрів дороги, дорожній знак, взяв собі 42 мільйони, два мерседеси, які лишаться наступному президентові. Не відмовився нічого, забрав мільярд у армії, 4,5 мільярди розподілив собі. Це ми пам'ятаємо, бо так будуть завжди розпоряджатися вашими коштами. Завжди! Посадіть на місце президента когось з вас, буде все так само. Все так само. Вкрадете і принесете додому. Не лякайте нас. Розумієте, так? Тому нікого не ображаю. Кажу так, як є. Отримали електрику. Продали електрику. Є спеціальні лічильники. Спеціальні лічильники. Значить, ці лічильники говорять, скільки ви взяли і скільки ви віддали. Різниця або ви винні, або вам винні. Тобто на громаду за спожиту вироблену електроенергію віддають гроші, вже тепер єдина система. Вони вам платять гроші. Оце ваші, не тільки ваші заробітки, що ви за них купили оцю станцію. Станція дешева, ви навіть не повірите собі, не зможете, як я що скажу. Вона є. Є люди, які це ставляться. До вас вони колись приїдуть? Ні, знаєте чому? Тому що гроші ваші розподіляються, за які треба купити, розподіляються у Києві. І вони поїдуть у Київ. Питатися до тих, хто дасть їм ваші гроші. Але вас там не буде. Буде той дядько сидіти і каже, так, люди там будуть жити добре тепер. А я що? Я отут підпис ставлю, 25 років відповідаю, що я? І йому добреньку таку хатку десь на Гавайі. Тобто кожен з тих можновладців мріє, як втікти з цієї країни. Мріє, як вкрасти найбільше і вивезти з цієї країни. Де ви тут у цих розрахунках? Кого він може вкрасти? Вас! Значить, я розповідаю. Оце питання в грошах. Якщо вам вистачить глузду, ви об'єднаєтесь і свої гроші будете рахувати самі самостійно. Якщо ви вважаєте, що я вважаю, що треба об'єднуватися, робити малу громаду, малу, контролювати кожну копійку цієї громади, дивитися, як вона йде, де йде, що першочергове, що приносить гроші.
І самі вже розпоряджайтеся тими грошима, що це. Віддали 40% на Київ, хай вони там роблять, що знають. В нас сьогодні отакі перші потреби. І ці гроші розподілили. Ви дасте в Голованівськ, значить їхати будуть в Голованівськ. І ви так само будете бігати і просити, де наші гроші. Об'єднуйтесь і самі використовуйте свої гроші. Оце пропозиція до вас. Так, хороша.